Лукашенко нормальний мужик, і Путлер нормальний. Ідіоти. Хай цього таракана поцілує в дупу. І такі молоді. Вони молодці були, хороші були. Хороші попались, не чеченці. Прийшли, води попросили, колонка, вони пили шукали. Пили, да. Ми приїхали в село на україно-білоруському кордоні через 5 місяців після нападу російських військ з боку Білорусі, щоб розпитати, наскільки тут змінилося ставлення людей до білорусів і самопроголошеного президента Лукашенка. Адже ще минулої осені в таких прикордонних селах не вірили, що з території Білорусі в наш бік можуть запускати ракети. Ну ви вірите, що можуть стріляти з Білорусі наш бік? Ніколи в житті. Хочете, щоб село Білорусі забрали? Да. В цьому сільському клубі російська армія провела одну ніч. Вони зайшли в село буквально на добу, переночували і пішли далі. Ми зараз в селі Дніпровське під білоруським кордоном і хочемо, власне, розпитати людей, чи вони дуже налякалися тоді від російської армії, чи бояться, що зараз вона знову сюди прийде, а можливо їй ще поможе і білоруська армія. Доброго дня, скажіть, ви з цього села? Ви боїтеся, що російська армія може сюди повернутися? Мені один чорт. За чим черга? Гуманітарку, яку сказали, позвонили. Це через війну вам почали провозити гуманітарку? А ми в облозі були 33 дні. У нас тут літали страшно. А що літало? Ну, самоліти, ракети пускали. От з Білорусі у нас тут літало, от через наш двор самоліт летів. У нас було видно, як ось над головами самоліти пускають ракети. Чутно було, як вони гудуть над головами. Це страшно. Если бы за 6 часов до операции не был нанесен превентивный удар по позициям, 4 позиции, я сейчас покажу, карту привез. Коли саме до вас заходили російські війська, це було кінець березня? Ну, Один день. Надю. Яке число було? Ви молодші. Вівторок, 22 числа. Вони один день були. Я сама перша їх стріла. Ми там бачимо, танки йде. Так ми з сусідкою спочатку заховалися, а потім нехкаємо, давай вийдемо. Ми вийшли, аж вони зайшли вже до сусідки в хату, і я там була, а мій дом рядом був. Ми постали, я почала заїкатися, а вона трохи молодша, так вона відповідала їм. Вони почали по хатах бігати, питати, хто у вас, де у вас оружие є, да яке тут оружие, да, що тут ніякого оружия нема. А потім я вийшла, а вони так стоять усі, такі молоді. Вони молодці були, хороші були люди. Хороші, зовсім не погані. просто молоді діти. Чи що молоді йому? Молоді діти. Нікого не обіжали? Ні, Боже сохрани. Надя, не хвали хотя. Бо вже один сказав, що білорусів жде. Ні, я не хвалю, я просто кажу, вони не біжали нікого, молоді. не Вона надо. за те, що вони не були такими агресивними. Та які не були агресивні, просто діти молоді. Я дивлюсь, у мене вже окна нема. А на що вони розбили? Тому що хата моя була замкнута. була хата. Так вони окно розбили. У окно вийшли, в окно вийшли. І в хаті ж побули. Побули, все пооткривали. А ви в той час, коли у вас в хаті були в сусідці? А я в сусідки була. Ну, а так вони нічого не взяли, ну фонарик такий, що на лоб. Так, столу. Ну, вони їм не попользуються, тому що вони не взяли підзарядного. Ходить сусідка, де Васильівна. Сіли там колонка, ноги помили. Вона вам розкаже, де вечеряли там з того боку. Вона вам все розкаже. Вона вам. Яке молочка їм предложила, всього того. Рука є. Молочка? Да. Так не схотіли, каже. А думали, отрує? Да, ну і вже так. Ноги мили вас, щоб розкажіть усе. Ти ганівся, расист? Пані Ні, розкажіть нам коротко. Розкажіть тонко, бо до вас... Не треба мене фотографувати, на що ви привели до мене. Коротше говоря, пройшли по всіх кімнатах, а у кухні в мене підвал. Він зразу як став і почувствував, що там пусто. Зразу половик кинув, туди нагнувся, папа схватив на автоматі фонарик. Папа ліг, папа схватив, а де другий ход? Я кажу, в спальні. Відкрили в спальні, а там банки, да все стоять. Ізвиніть. І пішли. А ви питали, що вони шукають, чи боялись питати? Питала, кажу, кого ви там шукаєте? Наружі, Вони хто шукали. ховається. Хлопці ж порізали ті дерева, щоб вони ж не пройшли на У нас дорогу. там Так вони да. пили, шукали.
Били, да. Люди рубали дерева на дорогу. Да, Завалили. У вас не було пилі. Ну, в гаражі стоїть, ну вона вже ж не робоча. Води попросили, колонка, брали. Вони просили чи погрожували? Ні, Ні, вони просили. кажуть, хорошо ж, каже. Нічого не погрожували, води взяли, ноги помили, тоді холодно під колонкою мили. Помили ноги, кажуть, дать вам витерти. Ні, не треба. Пішли. Коли вони тоді зайшли, не так страшно було. А це вже як подивилися ту Бучу, Ірпінь, все, що можуть таке робити. Да, Тепер вже, страшно. тепер. Да. Ну, ви, до речі, до війни підтримували Лукашенка? Сама собі кажу, оце до війни, як любила я без ума. Оце сяду, о, Лукашенко, сяду, бігом скоріше бежу. Такий він толковий, такий він розкаже все. Думаю, все ім'є, і хазяйство, і все, і сметана, і масло, і коровки, все на світі в його. Я не то, що любила без ума, а це вже оце покажу, так ковша збив, і телевізор розбила, би тебе вбила. И они вынуждены были их ввести туда. Вот почему с нашей территории. Но это не значит, еще раз говорю, что я оправдываюсь. Я поддерживаю Россию в том, что они вас упредили. До війни багато людей в прикордонних селах любили Лукашенка, бо там колгоспи, багато в кого буде ностальгія з Радянським Союзом. Було таке і в нас. Любили Лукашенка. Любили Лукашенка, це правда. Любили. Тепер як? Ну, після того, що він зробив, ох, його дуже люблять. Нема ні одної людини в селі, хто тепер Лукашенка любить. Да я думаю, що ні. Ні. Та підар он, блін, що ви, блін, спрашуєте, усатий, блін. Як ви ставитесь зараз до Лукашенка, як ставились до війни до нього? До Лукашенка ставлюсь покам'яком нормальний чувак для мене. Добре до нього ставитесь? Да. Чому? А от тому, що він справедливий, тому, що він чесний, тому, що за їм народ і прочее другое. А то, що ракети, якщо ракети зараз летять з боку Лукашенка? А він не пускає їх. Його ніхто не питає. Лукашенко ні при чому? Да, не при ділах. Откуда ракети летали? Тю-тю! Ти що? Лукашенко нормальный мужик, И Путлер нормальный. идиоты из-за таких бесстыжих, таких Ти бачив, що ракети де падали на дітей? летели? Так ти скажи, щоб його на ракету посадили да стрельнули. попропивали. Если вас не соображает, так скажи, это мое мнение. Вашу мать нехай. А детей убивают там на войне. Так ты что, то нормально? Сколько гибне каждый день? мозги попропивали. А у вас в селі один такий? чи є ще? Нема таких, хай відкриють рот. Тебе так що дивись кирпичиною по голові, хто стьобне. Батько нормальний. Нормальний? То не нормально. Детей убивают наших на войне, а тебе батька нормальный. Там що Ты Раша знаешь, у вся вас один сумасшедшая. диагноз, наверное, с батьком. Слов нема вже. Нормально. Так правда, що ти говориш, що це? Що ти говориш? Так а хіба так можна? Він хороший був, звісно, він хороший то був Лукашенко. завидували, Ми завидували. Я любила його страшелендо. Сяду, сажу перед я. А зараз я його ненавижу. Ненавижу я його. Що діти страдають усі, народ страдає через його ідіота. Він чоловік білорус. Я ось тут із Чорнобильського району виселена. Коли була аварія, у нас село виселене. Туди ми позвонити навіть не можемо. Вони нам нічого не вірять. Ми їм розказуємо, що тут у нас летіли. І гради, і самоліти, і ракети пускали. Куди вони їх, не знаю. Вони не вірять, ви з ним більше не спілкуєтеся. Да. А до війни, Вони кажуть, ви самі собі, а то вони там не бачать. Не спілкуємося. а до війни його їздили до в гості? Ну, звісно, у нас там же і батьки похоронені, коли на кладбище їздили кожного року. Наші то села виселені, але ж ми їздили. Он продажный человек. Он продал Белоруссию России. Он может продать в любое время Украину. Такие пироги. Тут особо, я вам скажу. А вірили, що до 24-го, що таке може бути, що з Білорусі щось буде Нет, стріляти? нет, Дружили з білорусами? конечно. У меня зараз? брат живый в Беларуси. Хотя он не верил, что война идет. Не вірив? Потом поизвинялся. А брат таки повірив. Брат двоюродный живый в Беларуси, в Минске, в столице. А ви його переконали, що Я не переконал, я его послал. Извини за выражение. По-простому. і він Как русский Катя. Хай таракана поцелує в дупу. Позаду нас десь за 100 метрів річка Дніпро. Правда, далі ми пройти вже не можемо, тому що в цій ділянці річка розділяє білоруський і український кордони. Тому профілактично, щоб раптом білоруському чи російському окупанту не захотілося сюди зайти знову в Україну, міст Збройні Сили України підірвали. Це вже, можна так сказати, виїзд з України.
праворуч, але його знімати не потрібно. І по мосту через 1,5 кілометра буде вже Білорусь. А шумів в них навчання ж зараз військові тривають вже невідомо з квітня. Ну, Шумів чути? так. Ні, дуже рідко. Даний міст був підірваний 24 числа близько 14 години. 900 кілограм тротилу. Да, то й все. Це стратегічне направлення, тому було прийнято рішення підірвати даний міст для того, щоб противник не зміг зайти технікою та піхотою в даному напрямку і не вийти на пряму дорогу на Чернігів. Тут тяжко налагодити понтон, щоб вони могли переправити. Під час Другої світової війни поблизу села Дніпровське радянській армії вдалося форсувати Дніпро, відганяючи звідси німецького окупанта. Проте зараз люди не вірять, що ворог пробереться вплав. Вони через Дніпро не пройдуть. Не пройде через Дніпро? Ні. А якщо... Ні, що? А пам'ятаєте, тут в 43-му форсували Дніпро? Ну так їх же топили теж. Мається, німці топили тоді. Да. Так само і білорусів будуть топити. Готові тут люди топити білорусів, як будуть пласти? Ну так аж. Але тоді змогли сфорсувати ж Дніпро, правильно, в 43-му? Тут? Ні, тут вони не форсували, там переправи туди ближче. Вони так і не змогли Вони зараз питалися, там недавно ще де-то питалися, ну їх накрили. Ну і все.